Світовий конгрес українців включає майже 20 мільйон людей. Цього року припадає якраз 50-та річниця Світового конгресу, бо він був оформлений в 67-му році у Нью-Йорку, а фактично він був оформлений, зокрема, українцями Америки і Канади. Але були присутні також люди з Південної Америки, були представники від Європи, і тоді, очевидно, ще існував Совєтський Союз, тому конгрес називався Світовий конгрес вільних українців. І він не включав великої частини української діаспори, тому що українці в Польщі не належали навіть. Тобто я маю на увазі українців в сателітах, а я вже не говорю про українців, які жили у країнах Радянського Союзу. Це є виключно діаспорна структура. Тобто українці, які живуть в Україні, не є частиною того конгресу. Ми співпрацюємо одначе. А це й українці, які проживають поза Україною. І сьогодні, за останніми поданнями, є українці в 53 країнах світу, включно з такою важливою місцевістю і великою, як Сингапур, де проживають українці і є зорганізовані до якоїсь міри. Бо, тобто це замало є, щоб був один українець в даній країні. Мусила би бути принаймні якась структура, зорганізована структура, яка би входила до Світового конгресу українців. І це, що відбулося в Україні, відбулося зараз після Дня Незалежності відзначення, що, на мою думку, цього року було дуже успішне, тому що парад був не тільки імпозантний, але показав велику, ну, можливо, символічну тільки, але все ж таки приклад символічної підтримки України. Там були Збройні сили 11 країн, включно з Америкою, ну і, очевидно, з Канадою, речники НАТО, і це було дуже імпозантно. Вже наступного дня почались наради, то були річні наради Світового конгресу, а пізніше почали відбуватися 50-та річниця СКО з більш такою фанфарою. Там були різні зустрічі, це більш такі ювілейні речі. І воно було, я думаю, дуже вміло підготовлено і вдало відбуто, тому що приїхали найбільша делегація, до речі, яка приїхала, це були українці з Росії. Це дуже важливо, тому що українці Росії, по-перше, що найбільше з всіх діаспор, це є українці в Росії. Ну, я б сказав, 10 мільйонів, напевно. І бути українцем в Росії не є дуже популярним. І не є дуже корисним, то тобі не дає ані якісь особливі привілеї, ані не дає якісь пільги. І тому дуже за останнім переписом населення, якщо не помиляюся, 2 мільйони призналися, що вони українці. Я вживаю то слово «призналися» дуже відповідно, тому що вони фактично треба признатися, а не... Вони не гордилися тим, або деякі гордяться, бо є громада дуже гарна, зорганізована в Росії, тільки їхні центральні організації були зліквідовані російським міністерством юстиції. Вони були учасниками, вони дискутували, сама їх присутність була важливою. На жаль, не було людей з Узбекистану, ані з Киргизстану, ані з Азербайджану, а з Вірменії бракувало, з Грузії бракувало. Ну, є багато українців у Придністров'ю, також їх вони не були. Не були українці також з Білорусі, але з Росії було багато, з Польщі була делегація, з Болгарії була делегація, з Румунії була делегація, очевидно, була делегація з традиційних країн, тобто Америка, Канада, делегація з Аргентини, Бразилії. А тепер нові діаспори. Там, де колись фактично була мінімальна українська діаспора, це
діаспора Іспанія, Португалія, ну, були люди ну, з різних теренів, включно з Австрія, Німеччина і так далі. 53 країни, хоч вони не були всі присутні, але сьогодні до СКУ належать українські громади, не поодинокі українці. Українські громади з 53 країн світу. Це включає Південну Африку, це включає Мозамбік, це включає африканський терен. Тобто, я б сказав, всі континенти за винятком Антарктики, бо пінгвінів ми не маємо в Світовому Конгресі. Ми дискутували про внутрішні проблеми, про переслідування українців і фактично переслідування не треба так далеко йти, як до Росії, але українці в Польщі відчувають переслідування. Але засадничо це було свого роду ювілейне відзначення, тому було дуже багато, це фактично і позитив, і негатив, це світла і тіні. Я, до речі, писав статтю на цю тему, що ми, може, трошки забагато прославляли себе і трохи забагато гуляли і бавилися, а замало говорили про фактичні проблеми. Бо, наприклад, зустрічі з урядовими чинниками України, а вони відбувалися на найвищому рівні, бо був президент присутній і так далі, міністр закордонних справ, але не порушувалися якісь проблеми, розумієте? Наприклад, був дуже цікавий за задумом, але може не за виконанням. Економічний форум, який відбувся в Києві в Гайет, завдяки організаторам власне Світового Конгресу. І там виступав віце-прем'єр-міністр України Кубів, який він виступив і дуже ну, бравурно, йому били браво, мені він нагадував колишні радянські промови, а ну, він навіть прогнозував, який буде блискучий стан в 2020 році, але не було жодної підстави для цього. Але замість того, щоб можна було дискутувати, то він пішов. Після свого виступу не було дискусії, він пішов. А суть форуму було, щоб в Україні є поважний інвестиційний брак клімату, тобто є брак інвестицій, а то є через корупцію, то є через те, що люди думають, що як вкладають гроші, то треба буде додаткові гроші для оборони вкладати, тобто щоб оборонити свої гроші, і на цю тему не було дискусії. І це було, на мою думку, негативне. І також при зустрічах з владою, то було дуже так славетно. Всі хвалили, ти хвалив мене, а ми тебе будемо хвалити. І бракувало такого ну, більш критичного. Але імпреза, слухайте, це 50-ліття СКУ, вона стає раз на 50 років. Я думаю, що таких імпрез буде дуже багато в нашому майбутньому. Не 50-ліття, але 100-ліття, 150-ліття, тому що Світового Конгресу буде дуже потрібно завжди. Як кажуть, тому що так довго, як Україна буде мати, ну, українці будуть розкинені по цілому світі, бо таке є життя сьогодні. Люди роз'їжджаються. Сьогодні ми є глобальна спільнота. Цілий світ, ми є частиною глобальної спільноти. Ми не єдина нація, яка має діаспору, яка роз'їжджає. Ми є унікальні, може не унікальні, але особливі під тим оглядом, що ми маємо політичну діаспору або потребуємо політичну діаспору. Бо є українці, які знаходяться в тяжких обставинах, так як українці в Росії чи Польщі, і їм треба допомагати. І є Україна, яка силою факту, що вона сусідить з Росією, її також треба допомагати. І, ну, хіба я не знаю географії, але правдоподібно Росія буде сусідити з Україною на довгий час, і Росія не позбудеться своїх імперіалістичних затій, і тому треба буде захисту. І до якоїсь міри цими амбасадорами чи послами України
зокрема Америка, Канада, Західний світ, серед речників європейської спільноти, серед НАТО, це є українська діаспора. І тому, на мою думку, 50 років минуло, але майбутнє далеко довше буде і мусить бути, тому що світ є динамічний, але одна річ, що не міняється, це є, що Росія є нашим сусідом, і Росія є така, яка вона була в 17 столітті. З точки зору діаспори, це не відноситься до мене, тому що я є під тим оглядом трошки інакший, але діаспорчани є дуже задоволені сфотографуватися з президентом. І вони люблять його слухати і думають, що він є добрий піарчик. Не критикують його, тому що бояться, що як скритикують, то не буде нагоди зустрічі, а ще менше нагоди знімки, знаєте. Але є люди в діаспорі, які свідомі того, що в президента є проблеми, великі проблеми. І що це, що він має рейтинг в Україні сьогодні низький, дуже низький рейтинг, це є причина того, що людям не живеться краще, що олігархи процвітають, він і Ахметов процвітає, а пересічний українець бідніє. І тому я фактично при зустрічі з президентом, що відбулося після нашої конференції, як він приїхав на Об'єднаних націях, я ці справи підніс, але не міг йому, я його запитався, чому він, коли він візьметься до діла з більшими корупціонерами, бо він наразі бореться з малою корупцією, ну такими, які вкрали пару тисяч доларів, але ті, які крадуть мільйони і може мільярди, то він з ними не бореться. Ну, є аргумент, що він боїться Ахметова, тому що він має своїх силовиків, так далі. Але є другий аргумент, що він розділюється з Ахметовим. Тобто вони, олігархи, кажуть, ну ти візьми цю частину, я візьму цю частину. І президент мене запевнив, що він бореться з корупцією, тільки мусить встановити незалежне судівництво. Але проблема є, що сам президент коруптний є. Тому що коли він є президент, то чому він в офшорній компанії переписує свій маєток, а тоді кладе в сліпий траст самий Рошен? Що на кожному другому кроці Києва чи навіть Львова є фірма Рошен? Є, вона працює в Москві навіть. Знаєте, тому ця корупція, я думаю, що президент повинен почати боротьбу з корупцією, зі самого себе, в першу чергу. І це є основна проблема в Україні. І хтось би сказав, ну, президент багатий, цей президент багатий, йому вже не потрібно більше, правда? Ну, на жаль, людська натура є противна цьому. Вона, чим більше ти маєш, деякі люди більше хочуть. І я думаю, що основна проблема є, що Україні вступ на місце президента визначається, чи до уряду, визначається тим, що це є нагода здобути ще більше майна. І є, ну, є в уряді українському люди, які ніколи ніде не були тільки в урядових колах, чи в парламенті українському, чи пізніше сиділи в тюрмі, і все ж таки ті люди є багаті. Як вони можуть бути багаті у сенсі, що вони належать до середньої класи, вони належать до олігархів, і то є люди, які нормальним хлопським розумом ти не можеш зрозуміти, як вони доробилися цих маєтків, а доробилися, бо у системі, так званій, де перехід є від одної системи до другої, є приватизація, і приватизація є непрозора, відбувається страшна корупція і страшна крадіж. І це є так звані robber barons, що були в Америці, були в інших країнах, і сьогодні вони панують в Україні. І найвищий час, щоб був якийсь момент, де припиниться це володіння, бо Україною володіють так звані robber barons або олігархи.
ми дозволяємо і не дозволяємо, бо кожен хоче бути багатий, і або кожен хоче вижити. І думає, що як він приподобається до тих олігархів, то він, вони його візьмуть якось до себе і включаться в це. І, на жаль, кожна людина, яка стає, скажімо, входить до уряду чи до влади, вона бачить перед собою доляреві сигнали, що є нагода збагатіти. Тому, на мою думку, Україна стане нормальною країною щойно тоді, коли в неї заволодіє дійсно верховенство права. Оце є давня дискусія на тему ну, лібералізм чи небелярізм. На мою думку, я, може, цинік в цій площині, я би хотів бути лібералом, але відкрити все, то означає дозволити кожному робити те, що він хоче. А я думаю, що людина має багато вад і багато гріхів поносить на собі. І тому треба запровадити систему, де верховодить людиною закон, право, і втілюється цей закон. Проблема є, коли люди втілюють цей закон, то люди його примінюють так, як вони собі хочуть. Розумієте? Тобто, як є судівництво корупне, то може бути найкращий закон, але він втілюється в корупній формі, селективно, переважно. Тих, які комусь не подобаються, чи владі не подобаються, їх карають за злодійство. А тих, які мають впливи на тими, які є при владі чи при судівництві, їх не карають. І так система корупційна росте. І то не є легка розв'язка. Ну, на мою думку, дивитися через чорно-білі окуляри, то і не бачити правдивого світу. Я під цим оглядом Мотиля є згідний з Олександром. Я думаю, що, наприклад, ця концепція була поставлена мною на засіданню Світового Конгресу, тих, про які ми щойно говорили. Я говорив, що ми повинні підпирати змагання України і боротьбу України проти Росії, але рівночасно ми не можемо зажмурити очі і казати, що все на Україні є гаразд. І одна представниця, заступниця президента сьогоднішнього уряду СКУ, з Канади, до речі, сказала, що ми повинні дивитися на це як на арену, як гладіатори, що є Росія і є Україна. І ми мусимо вибирати одного. А це є хибне поняття, на мою думку. Тому що цей наш гладіатор може мати багато хиб, і його треба зробити сильнішим тим, щоб вилімінувати ту хибу. І вибач, що я так, може, і брутально скажу. Я скажу брутально, що ми до якоїсь міри використовуємо і цю війну, яка є в Україні, і її використовує влада в Україні, для того, мовляв, ми і не помильні. Дозволяйте нам все робити, тому що ми воюємо з ворогом. І я є згідний, що треба допомагати, але не можна рівночасно заплющувати очі і казати, що все інше є в порядку. Ми маємо проблему, дві найосновніші проблеми в Україні сьогодні. Не тільки одна, не є тільки війна. Є війна і є корупція. А якщо ми скажемо, що тільки війна, то ми Україну зробимо для олігархів, а не Україну для українського народу. А суть держави мусить бути, на мою думку, держави не потрібно. Якщо та держава не служить населенню чи людям, а тільки олігархам, то тої держави не потрібно, на мою думку. Я не є захисник української держави, яка буде захищати тільки Порошенка, Ахметова чи іншого олігарха. А ця держава, яка має бути для добра, має бути матір'ю для всіх, і бідних, і багатих. І я навіть думаю, що Україна фактично не вив'язується у площині захисту своєї діаспори. Бо, наприклад, відбулося 50-ліття СКУ не в Україні, але в Нью-Йорку минулого місяця, місяць тому,
І був присутній постійний представник України до об'єднаних націй Єльченко. Ну, я маю дуже негативну опінію про нього, знаю його роками. Він, до речі, був посол України у Москві, коли зліквідували всі українські центральні репрезентації в Москві. І він ані слова не сказав, сказав, що їхня вина. Що то не вина москалів, а що вина, що вони неправильно зареєструвалися. Але я йому звернув увагу на цей факт, що поляки, наприклад, сьогоднішній уряд в Польщі, піси, так звані правда, правда і неправда, вибачте, закон і справедливість, право і справедливість, тобто піси, право і справедливість, піси, вони є шовіністи. І вони дозволяють, не лише дозволяють, але інстигують такі речі, як напади на українські походи, на українські цвинтари, на українські пам'ятники. Були випадки, де похід ішов від української церкви до на цвинтар в Пікулицях біля Перемишля, і прийшли поляки, банда, і їх не стримувала поліція, які кричали «Польща для поляків, геть українців». Цього року, в квітні це відбувалося. Це не є справа 20 років тому, це сьогодні відбувається. І я зверну увагу, що цю справу треба підносити з послом Польщі, з якими ви зустрічаєтесь до об'єднаних націй. І він мені відповів, Ельченко, що він цих питань не буде порушувати, бо ми є в стані війни і ми потребуємо поляків як наших союзників. Ми потребуємо, але поляки і нас потребують. Бо ми є мудрі поляки і є немудрі поляки. Ті, які сьогодні війну з Україною починають, тобто словами «геть українці з Польщі», це не є мудрі поляки, бо Україна є між Польщею і Росією. І дійсно мудрий поляк, покійний вже Збіг Бжежинський, казав, що не буде вільної, незалежної, демократичної Польщі, як не буде демократичної, вільної України. І тому вільна Україна служить їхнім інтересам, але вони мусять поводитися. І влада мусить зрозуміти, що вона мусить такі крайні елементи неонацистів свого роду у Польщі утихомирити, стримати. І це є Польща, в Польщі є сьогодні мільйон українців, бо дуже багато виїхало на заробітки, бо то перший вихід є, знаєте, до Європейського Союзу. І там тим українцям повинно поводитися так, як в своїй державі, і для цього вони потребують захисту. А Україна не готова їм говорити з польським урядом, з всякими Качинськими, з іншими, про це, що треба мати відповідне відношення до України. І вони є під страхом. Мені кількакратно говорили, що вони якби ти, друже, став на рожі вулиці Спедайна і ще якоїсь в Канаді і сказав, що Джастін Трудоу є примітив, або як я став би на рожі 5-ї Евені і 42-ї вулиці і сказав, що Трамп, Дональд Трамп є примітив, що він дійсно є примітив, то мені би нічого не грозило. Вони за критику, будь-яку критику влади чи Путіна можуть опинитися в тюрмі. Це, що забили Немцова, чи це, що знущаються над Навальним, то не є приклади ізольовані. Над українською етнічною групою знущаються жахливо. Немає одної української церкви в Росії. Ви розумієте? Немає одної української школи в Росії. Якщо була українська бібліотека, вони заарештували бібліотекарку, і вона тепер стоїть перед судом.
І аргумент був, заарештували, до речі, навіть росіянина, який написав вірш на оборону української війни в Донбасі. Обороні українців, і сказали, чому Москва нападає на Україну. І він написав вірш, і його за це заарештували. Тому це є українці в Росії прямо бояться. Вони прямо бояться. І вони свідомі того. Мені говорили, я не буду вживати імена, але мені багато говорило, які приватно зі мною зустрічалися і казали, що я говорю тобі, Аскольде, я ніколи не можу сказати в Росії.